Поки українські бійці ведуть бій на передовій, медики захищають тил. Судинний хірург лікарні імені Мечникова Євген Провалов на фронті був лікарем 25-ї бригади. Отримав там поранення. Міна була осколкове поранення, контузія. Після цього був доставлений в лікарню Мечникова. Після цього працює. Нейрохірург Дмитро Гарус присвятив медицині 30 років. У нього за плечима сотні операцій. Я працюю ради спасіння людей, тому головним є те, що не виздоровлює. Це не рога. Найкращі медики лікарні імені Мечникова отримали державні нагороди. Вручив їх спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. Він наголосив, що Мечка стала тим опорним пунктом, через який проходять важко поранені бійці. І саме на плечі дніпровських медиків ліг найбільший тягар. Хотів би подякувати від себе і від Верховної Ради України, і, мабуть, просто як людина. Це дійсно дуже важка робота. І ви, мабуть, такі ж самі герої, як і ті, хто сьогодні захищає нашу державу на сході. Тому дякую вам. Саме в лікарні Мечникова отримують ще одну надію на життя та на одужання. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».